Попередити і вберегти. У Дніпропетровській обласній раді пройшло засідання міжкомісійної робочої групи. Представники трьох постійних комісій – Департаменту освіти, Служби у справах дітей, правоохоронці та медики – обговорили проблему наркозалежності серед підлітків і непоодинокі випадки розповсюдження наркотиків у школах. Експерти кажуть, у групі ризику – юнаки і дівчата 14-17 років. Це найбільш вразливий вік, і гонитві за новими відчуттями вони часто стають на шлях саморуйнування. Що планують робити посадовці? Далі в сюжеті. Наркозакладки у дворах житлових будинків, у парках та навіть розповсюдження наркотиків у школах. Наркозалежність серед неповнолітніх набуває загрозливих масштабів, кажуть фахівці. Чи не щотижня до обласної дитячої лікарні доправляють підлітків, які накувталися пігулок або вживали нарковмісні препарати. Тож, якщо не реагувати, ситуація погіршуватиметься, наголошують в обласному медичному центрі лікування залежностей, де неповнолітні проходять реабілітацію. Тільки в февралі місяці к нам поступило 6 дітей з реанімаційного відділення. Це тому великий сигнал для нас. Це я ще раз говорю, що это вершина айсберга, айсберг внизу. Это там, где сегодня нужно обучать, рассказывать, говорить с педагогами. Дети поступают именно 15-17 лет. Шляхи вирішення проблеми на Дніпропетровщині шукатимуть члени робочої групи. Туди увійшли представники трьох постійних комісій облради. На перше її засідання також запросили правоохоронців, освітян, медиків та служби у справах дітей. Серед ідей, які запропонували, поширити на всю область проєкт «Шкільний офіцер», який вже кілька років працює у Дніпрі та Кривому Розі. Кажуть, офіцери не лише завоювали симпатії дітей, але й поліпшили статистику суїцидів та наркозалежності серед неповнолітніх. В районі не то, що поліцейського не бачили, ювенала, вони не бачили взагалі ніякого поліцейського. І саме тому і був запроваджений проєкт «Поліцейський офіцер громади». Ми спочатку вернули дільничого. А тепер проблема, для того, щоб вирішити проблему, ми пропонуємо вернути ювенала ще й в село, і в містечка. Висловили свою думку і представники прокуратури. Переконані, з підлітками треба говорити зрозумілою для них мовою та залучити до цих діалогів тих, хто є для них авторитетом. Повинні бути якісь пропагандистські ролики в тіктокі, в інстаграмі. Це повинні бути відомі спортсмени, якісь відомі люди. Тому що ми, держава і діти, знаходяться на різних рівнях. Розумієте, вони повинні це бачити, вони всі візуали, вони дивляться в телефон і з телефоном черпають цю інформацію. Ініціатором створення міжкомісійної робочої групи став очільник постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Говорить, з кожним роком наркозалежні молодшують, тому треба об'єднати зусилля батьків, педагогів, медиків, правоохоронців і депутатів. Завдання не лише перекрити канали надходження до неповнолітніх наркотиків, а й показати їм інші життя та інші можливості. Ми дітям повинні предложити альтернативу. Це кружки, спорт і профілактична робота на містах. Тобто виїзди диспансерів в секції, в школи, робота з батьками. Тобто ми повинні упереджати. У робочій групі за тиждень чекають пропозиції від усіх небайдужих. Планують розробити регіональну програму по боротьбі з наркозалежністю та наркоторгівлею серед неповнолітніх. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».